Доброго дня усім! Мене звати Олена, і я хочу показати ось таку свою роботу. Це вишивка по схемі від Golden Kite, номер 1905. Маленький варіант, є ще велика схема за номером 1904. Схемка невеличка, але робота досить складна. Якщо я не помиляюся, 200 кольорів, є бленди. Вишивала я її на гобеленовій сітці в техніці Petit Point. Ниточками ДНЦ. Розмір вийшов, оскільки гобеленова сітка має 25-й каунт, тобто один стібочок це 1 мм. Відповідно, розмір картинки у мене невеликий, тому що розмір схеми 200x150 хрестиків чи півхрестиків. Відповідно, у мене вийшло 15x20 см. Ось така невеличка картинка. Але я її дуже люблю, тому що це мій перший закінчений і оформлений Golden Kite. Ось така робота.